Перший прихід Ісуса. Для чого прийшов Ісус? Спасти тебе. Від чого тебе спасти? Від твого ж гріха. Бо заплата за твій гріх – смерть. Духовна і фізична. Фізична смерть – ми всі помремо, а духовна смерть – яка? Оце якраз духовна смерть. На останньому суді ти стаєш по лівиці. Оце духовна смерть. Що означає духовна смерть? Навічно відділений від Творця. І це святість, це справедливість. І ви не підкупите Бога, не впросите, бо Він діє на основі свого закону. І тепер Бог знає, Бог юрист, сатана юрист. Ми з вами деколи такі, знаєте, ходимо собі, думаємо, що все-таки, знаєте, все собі малюємо. Ні. І тепер Бог платить на свій закон своїм же сином, щоб тобі дати квиток по правиці. І тепер написано, хто повірив, прийняв, став по правицю.